Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами у студії Марія Котенко. Більше 200 працівників Служби надзвичайних ситуацій області зібралися на театральному майдані, аби відсвяткувати День рятівника. На центральній площі розмістили більше 10 локацій, де надзвичайники розповідали про свою професію, показували техніку для гасіння пожеж. Для школярів міста провели змагання юних рятувальників. Також працівників Служби надзвичайних ситуацій нагородили грамотами і відзнаками. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій разом з структурними підрозділами на території області налічується майже 1500 осіб. Це і управління аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, який сформований з пелеологів, піротехніків, водолазів і пожежних, а також 25 пожежно-рятувальних підрозділів, які розміщені в районних центрах нашої області. На сьогоднішній день, крім цього, в нас в області в рамках децентралізації створення майже 37 місцевих пожежних команд, які забезпечують пожежну безпеку на території об'єднаних територіальних громад або в населених пунктах, де немає підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій. За 2018 році ми ліквідували спільно більше п'ять надзвичайних ситуацій класифікованих, більше 2000 некласифікованих з надзвичайних подій. Були ряд таких важких, такі як пожежа на філії, на спиртобазі Зарубинецького спиртзаводу. Ми отримали в цьому році 9 пожежних автомобілів на шасі МАЗ, і відповідно техніка, яка вивільнялася, ми передавали в об'єднані територіальні громади для забезпечення функціонування і створення місцевих пожежних команд. Більше про відзначення Дня рятівника у Тернополі дивіться у сюжеті о 17-й годині та на сторінці Facebook новини ТТБ «Обласне радіо». Тернопільський борець Андрій Антонюк сьогодні бере участь у міжнародному турнірі з греко-римської боротьби під назвою «Олег Караваєв-2018». Змагання відбуваються у столиці Білорусі, Мінську, до 19 вересня, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби Андрій Телебан. Зазначу, вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби Андрій Антонюк входить до складу збірної України. Борець змагається у ваговій категорії 82 кілограми. Ці змагання для українських борців – один із етапів підготовки до чемпіонату світу, який відбудеться наприкінці жовтня у Будапешті. 18 вересня не буде води у центральній частині Тернополя і на кількох вулицях – водопостачання, вулиць Дівоча, Шагайди, частково вулиць Живова, Монастириської, Стадникової, Малишка, Глибокої припинять із 8:30 до 20:00 вечора через заміну аварійної ділянки водопроводу на вулиці Крушельницька, 1-1А. У вівторок відбудеться перепідключення на нову лінію, повідомляє прес-секретар Тернопільводоканалу Наталія Чорна. За добу у Тернополі народилося 14 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 6 хлопчиків і 4 дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Ірина Мушинська. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилось 4 діток, 2 дівчинки і 2 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. Сьогодні у Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка другий день 16-го всеукраїнського фестивалю «Тернопільські театральні вечори. Дебют». О 19-й годині Київська академічна майстерня театрального мистецтва «Сузір'я» представить політичний детектив під назвою «Кафе Республіка». Відкриття 16-х тернопільських театральних вечорів відбулось учора. Там побувала наша знімальна група. Тернополяни поспішають на відкриття фестивалю. На парадному вході їх зустрічає директор театру Борис Репка. Сьогодні інтрига, тому що це чисто фестивальна вистава. Сама назва – «Ножі в курях». І я сам навіть не хотів вникнути, про що буде, бо я начуваний про цю інтригу. І думаю, що саме такі фестивальні вистави, як сьогодні є, вони мали би розпочинати кожен фестиваль. За лаштунками – останні приготування акторів. Олег Цьона, виконавець ролі орача коника Вільяма, каже, що вже відчуває себе в образі.
Це по Гароверу, це так звана сучасна англійська драматургія. Це персонаж, скажімо так, від реальності, від такої сільської земної реальності. Персонаж, який запліднює цю територію собою, своєю присутністю і своєю відповідно поведінкою, скажімо так, своєю позицією філософською. Це людина, який орач, він так і називається, коник Вільям, орач. Глядачі очікують на початок дійства. Театральні вечори – то для чого можна відкласти всі справи із сім'єю, провести час – це як сходити в церкву для мене. Та? Це наша культура, наше самовираження. Ми зараз в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Сьогодні тут розпочинаються тернопільські театральні вечори. Виставу привезли, першу виставу – львів'яни. На урочистому відкритті оголошують членів журі. Глядачі вітає його голова, народний артист України Федір Стригун. Ці фестивалі доводять те, що глядач в Україні і глядачі, що театральна справа – це справа невмируща. Бо народ, українці, вони не можуть без театру. Вони настільки артистична нація, що це буде вічно, і це завжди буде. Колись буде гірше, колись буде краще, колись буде. Але я надіюсь на те, що буде все дуже і дуже добре. І цей фестиваль буде цікавий. Вистава розпочалася. Тернопільські театральні вечори відкрито. Я дивлюся на жиле. Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні о 14-й годині у Центральній міській бібліотеці відбудеться презентація нових дитячих книг Валентини Семеняк. Це видання під назвою «Бурмотійко і Даринка» та «Баба Сяба». Письменниця розповість історії, що спонукали написати книги для дітей, та розкриє секрет, як залишитись дітьми навіть у дорослому віці, повідомила автор Валентина Семеняк. Репортаж з місця події дивіться у наступних інформаційних випусках або на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Побачимось.